Вітаю, шановні! Продовжується гілочка британських крейсерів через те, що запропонували Нептуна, там ще був Союз і Небраска. Але Нептун і Союз набрали більше голосів, ну, в коментарях. А Небраска там, ну, за неї фактично ніхто не захотів. Коротше, так, Союз був з Нептуном на рівних, але Нептун був перший. А коли на рівних, але є перший, то катається перший. Тож буде Нептун. Так, а ну-ка. Ти ж такий самий? А ну. Купити. Купляю. Давай до порту. Так, а в чому різниця? Так, два торпедних апарата, крім одного. Ага. 4x3. А ну стій. Так, а тебе? Ага, там захищені, а там не захищені. Теж 4x3. Стривай, дай мені. Бо я так зараз... Крейсер Британії. Тільки не ранговий. Бліци десятка, не підемо. 5 діб. Так. Нептун. Стривай. А різничка 152, 15,4. Це без дальності. Те ж саме. Тільки дальність менше 15. А, це, мабуть, за рахунок стривай. Ну. Так, тут додалося 15,4. Якщо це взяти, буде, я так розумію, те ж саме. 16,5 буде. Угу. Ясно. Ну це жорстко. Так. А отут, мабуть, доведеться брати димочки. Кораблік-то не прокачаний. Так, все те ж саме, тільки торпедок трішки більше. Їх винесли на палубу без прикриття. Так, а що в мене по капітанам є, а? Оу! Ні-фіга. Угу. Окей. Акс. Ну, це жорстко. 900 тисяч. А я не зможу купити в цьому... А, де ти? Адміралтейство. Ану. Так, капітани. Я не зможу купити, в мене треба перезайти тоді в гру. Точніше, зараз натиснути. А тут, коротше, натиснути клавішу типотеризації, вийти з гри, знову зайти, і тоді вже... Або хіба що через сайт. А що у вас по британцях? Є взагалі хтось? Кеннінгем є. Але не факт, що в мене... А, ні, в мене його нема. Забублони, коротше, ясно. Або Кеннінгем. Ну, тоді за гроші. Традиційно. А, так. Це шостий рівень, давай. Маскування 12,8. Ой-ой-ой-ой! Жорстко. Можна? Давайте я хоч капітана качну. Хоч так. Так, що в нас є? Давайте розбиратися. Ти-ти-ти-ти-ти-ц. Гарматки, обербашт потрібен. Так, ну тут він же ж легкий такий самий, то мі... та оце беремо. Опа, економія грошиків. Так, у нас тут там... можна було б взяти. Спорядження релесочки, але не сюди. У нас дев'ятки нікуди не ходять, ні в ранги, нікуди, ні в бліци. Сенсу не бачу. Час ремонту, час виведення. Ага. Ясно. Давай. Так, за рахунок есмінців економлю гроші, нормально. Так, обербашта. Давай. Що у вас тут? Рекомендують брати цей. В принципі, я навіть згоден.
Давай. А, ми ж не вміємо літочки кидати, ми кидаємось бомбочками. Ох ти ж йо. Ну тут капець. Давай так. Брати дальність, не брати. Просто перезарядка, я не знаю. Так. 4,8. Я вважаю, достатньо, не треба. Можу дальність взяти. Ти мені даш 16, а це скільки дає? Тут не в процентах, ясно. Так, і скільки це буде? Просто, ну, це брати, ну, ППО, ПМК. Ну, я хезе. Таке, ну... Це зараз йому не потрібно взагалі ніяк. Торпеди. Ой, що я дивлюся? Десятка, ну, блін. Ну... Хір його знан. Я б не брав торпеди. Він не від торпед грається. Хоча урон нормальний, но... Але не цими торпедками, так. Давай дальність. Глянемо, що він може. Так, і скільки ти стало? 17,4. Ніфіга собі, це навіть забагато насправді. Так, ось це, ось це, ось це все традиційно. Давай так. Ну, не знаю, може заградку взяти? Чи димочка? Давай, димочки. І скільки ти будеш працювати, ану? Це радіус дії, час роботи з 16,5, розсіювання. Ага. Окей, так, капітанчик. Лізевтанчик. Так, арта. Давай ще. Ну, більш-менш нормально. Так, пріоритетка, ну я б взяв би, мабуть, її. Так, у нас тут є... Час роботи спорядження, час роботи спорядження, час роботи та-та-та-та-та-та-там. Беремо. Беремо ось це і ось це. Кораблік маленький, хиленький, хпшечки нема, треба якось виживати. Так. А, як красиво залітати буде. Так, живність. 43 тисячі. Ну, блін! Дві, максимум три цитаделі і в порт. Три точно цитаделі від лінкора і в порт. Маскування 10,3. Торпедки тут зайві. Капітан з маскуванням, корабель з маскуванням. І все одно торпедки на десятку, а цей... Блін, ну, восьмий краще виглядає на фоні цього. Да. Печаль, біда. Такий, щось не дуже агрегат вийшов. Так, що беремо? Та давай це. Трішки треба оправдувати себе. Так, капітанчика. Свободку. Ой-ой, як же я про це пожалкую. Давай. Так. Що у нас тут є, що почепити? Симпатично. Американські, ми ж не американці. Це ж британці які. Бронзовий. Боже мій. Хоча, якщо на ньому нікуди не ходити, то якось і посрати. Беремо. Так, хай бу... А, точно. Точно, як же ж без стягу. Ти у нас хто? Полювання на Бісмарк. Ну, не знаю. А ти полював на Бісмарк? Бо я не пам'ятаю. Хто у нас тут ще? О! Ось я, давай. Ти у нас есмінці Кольського флоту. Ну, майже есмінці. Окей, питань нема. Все, тоді поїхали у випадковий бій. Давно ми там не були, подивимось, що там відбувається. Як прикольно. І авік.
і два зірочка. Ага. І навіть команди хтось грає. Буде жорстко. Що таке Франк Фрайдей? Чи що таке? Акс. Щось новеньке. Я такого не чув навіть. Хлопці, хто знає, що це за есмінець? Хто зустрічав? З чим його їдять? Let's get to it. Ага, ага. Так, я постаю. Тут десятих капець просто. Ну тут дев'ятки є парочка. Бріндізі страждальний. І цей дев'ятка... Кораблик який сікає. Контриб'ютор, каже, грає у нас Джулі. Панзерхекі. Хезе, хто це, що це і навіщо? Якийсь контриб'ютор грає. Цікаво. Так, Монтана поперлась. Мінесота теж. Блін, ну мені не можна йти вперед. Тут... Ентаміту! Ага, чуємо тебе. Так, Авік там полетів. На відпочинок виїхав. Пляжна футболка вже на ньому, нормально. Давай, я тихенько теж поїду, але тільки тихенько. Там он Сацума катає напроти мене. Ой, як добре. Ой, так. Прям, я вже не хочу нікуди, я тут постаю, можна я... У нас Тромп вже там. Так, Сацумі втащили. Гльомансить, ніфіга він розворачує. Так, але є все-таки якесь сповільнення, поки розвернеться. Ну, типу... Швидко розвертається, але спочатку треба йому подумати перед цим. Так. Хто там гудить позаду? Та не кипішу, я сам боюсь. А, наближається циклон, йоханий бабай. Ох ти. А звідки? Звідти? Так. Торпедки насрали вже. Ага, це новенький цей. Ясно. Торпідос до стопід. Торпідоси до стопід. Рожевий, тільки не лови, будь ласка. Так. І він пішов, так? Ага, я хотів дими дати, але я думаю, вже нема сенсу. Так. Я довго зупиняюся, все погано, до речі. Ага. Зеточка. Ой! Smoke generator activated. Зараз мені тут бомбардувальничка скинуть. О, я ж кажу. Smoke screen set. Ну, таке. Промазав, чувак. Дими я дав тому, що злякався. Ух, ти замок на горі, ніфіга собі. Прикольно. Ага, вон лінкор. Ох, ля вривається. Жесть. Так. Якщо у нього стоїть попереджувальне про вогонь, він зараз ахіліває просто цими попереджувальними.
Так. Їхня тім вже тейка на лід. А він же втік звідти. Де Найт? Ох, тут бомбанули чувака нормально. Його там прям закидують. Так, пішов вже походити. Ага. У нас там вривається хтось на стелях. Тікс. Фіга я тут вивалився. Та, я в курсі, що ти можеш пробувати, ага. Да пробивався. Main turret critically damaged. Main turret critically damaged. І я в порт. It's problem solved, sir. Срати Алік. Generator activated. Ну. Ну я ж кажу, я в порт. Мені в Насяру закинула Сацума і все. Йому байдуже куди пуляти. Так. Є сенс додивлятися, тут багато корабліків. Хоча там все віджали, той фланг кинули, тупо кинули, просто віддали, прибігли всі сюди. А, тут програли. Вони за ті точки не захотіли боротися взагалі. Вони і тут нічого не робили, десяточки наші. Тупо, коротше, ну я не знаю. Забилися отам, в куточок і все. Усі точки повіддавали. Гіндербург, ти ще за Авіка забіжи звідти, командуй. А нас он Едгар катається. Ух. Фух. Капець. Він добре, що врятувався, гля. Його Хакурі прикриває. Боже. Ой, блін, я думав, бліцав, якийсь дурня відбувається, а в цих от в рандомі взагалі крінж повний. От що він тут катає, отут? Бачите по мапі? От що він тут забув? Патрі, тут? Едгар тут. Давайте. Здається, він тупо, коротше, поставив кораблю кататися і сам пішов посрати десь. Поскаржитись, погано граєш, чувак. Він просто петляє оце біля точки, коротше, в куточку. Людина не грає. Вона отак от по карті понатикувала кататися змійкою і катається, і все. Жесть. Ай, поїхали далі, дурдом дивитися. Так, ніфіга себе, 5 лінкорів, 3 есмінчика і підла лодочка. Угу. Прикольно. Так, Демонія. Нагадай, десятка, ясно. Азума, Таларна якась. Торпеди на 15 кілометрів. Хіра. Скільки перезаряджається? 68 секунд. Це не 8, ага. Жесть. Я пішов під острів. Ага, удачі, каже. З того флангу кричить, типу, чуваки, вам там удача, ви все одно програєте. Так. Поїхав. Ні на які, ні на центри.
нікого не прикриваємо, ховаємось, намагаємось одразу не вмерти. Знову Сацума, там Сацума, і Ямато є. Так, коротше, ми тут кожен може увалити з лінкорів. Так. Ще й підла лодка. Це взагалі прикол. Донсько, тільки не вмри, а, будь ласка. Бо зазвичай вони відлітають, якщо отак от йдуть. Твої релески ще знадобиться. А ну поїхали, може, до нього. Донской, Донской. 12,6 у нього маскування. Ну, йому не повезло. Спробуємо з ним, у нього РЛСК є, у мене дими. Якщо він не вмре, звичайно. Привіт, Улі! Новорічний. Рад, спокійно, спокійно. Свої. О, я засвітився. Так, дарма я, мабуть, стріляв. Ага, вон Сацума вже пуляє. Так, на точці хтось катається, ясно. Давай. Так, вискочили. Ага. Я відсвітився, поперли. Да ладно, блін. По-любому торпедок насрало. Ну, в принципі, Донской проскочив, дав РЛС-очку вигнав трішечки. А зараз вернеться. А Йогума не піде? А-а. Йогума ситься димойна. Ту-ду-ду-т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 у
Блін, ну куди ти гребеш? Ну... А наша Сацума? А, йому нормально, він з респахи радше. Там 27-30 кілометрів, йому нормально. Він навіть в когось може влучше разочок. Ізума, зможеш? Та плювати, він в люнкорах і радше, як і вдвічі далі. Ой, блін, геніально. Куди він є? Так, я зупинюся. Хай пропливе, щось мені він напрягається, Ізума. Так. Засвітився. Він задню дає. Ага. Так, ну його там запльовують. Вперед пішов. І на розворот. Ну вийди, ну послід... Та, сидіть там. Йогума, молодець. Well done, commander. Капець, у нас... Йогума засів дими і звалив нахер. Молодець. Торпедки висрав за те, з димів. От, хорош пацан. Так стріляйте, шо ви... Ну, так стріляйте, ти в димах чи де? В мене вже лети з лінкора, блін, капець. Якісь клоуни наплавні. І пішли за острови стояти, ви на приколі.
Ясно, давайте я теж тоді вимучу. Так. Все? Молодці, давайте. Оцей молодець. І ти молодець. Всі молодці. Сацума. Та ти у нас найкращий хлопець, тебе взагалі не чіпаю. Просто тримай. Ой, блін. Клоуни. Давайте. Стійте далі отам за островами, стійте. Воно вам потрібно, давайте. Що там, не світиться? Югум, а що таке? А як так, та? Капець, Югум, ти що? Я не знаю, він наче вкачений, що якусь херню творить. Оце я дав, от вчасно, от просто от вогонь. Джинкан, джинкан. Ага, не влуч. А може і влучше зараз. Оп, підворот. Опа, не врахував дистанцію. Буває. Так. А звідки? Ага, звідти. От там десь ісмінчик катається. Ясно, повернуся назад. Я тебе зрозумів. Так, у нас тут... Ну тут нема кому вже воювати. Там фланг повністю впав. Так. Шикарно, тут ісмінець. Або підла лодка. А, він на точці, ясно. Я хаваю торпедки. Одну? Ой, блін, оце... Я не знаю, якийсь прикол. Ясно. А, і він в мене пульнув і зараз вб'є, та? Гля, от просто от, він перед смертю в мене пульнув. Більше ж нікого не було. Хто там катається у них? Югума, Кітакази. Кітакази там. Югума тут. Гівно, блін. Торпедне. А наш Югума Сасеон задніх, короче. Вихлопний облізує. О, вони змогли вбити цього. Йоханий бабай, так і продавили. Ти шо? Димойна втрьох продавили. А шалеть. Я в шоці, чуваки. Як ви змогли? Я мату впав. Та що ж таке, а? Так. Давай, звідси спробуємо. А можна так не вивалюватись? Капець, він зупиняється, я в офігі. Ой, господи, та що він такий? Я не знаю, як у лінкора зупинка. Так. О! Оце криса, блін, накидала.
А ну, стій, стій там, стій. Вони знайшли один одного. Проскочив. Та чого, валіть, що ти там? Зараз наш вмре. Дивись. Все, нікого не бачимо. Так, це тікає. Десь сюди, так? Ну-ка, де він там? Оце я урона набиваю. Жесть. Цьому кораблю, я не знаю, більше 16 км дальність давати сенсу нема. Та. Всі, порозбігалися. Сент-Луїс. Яка тут треба дистанція, щоб в нього влучати? Давай. Будемо вичисляти дистанцію. Капець, балістика від Бога. Так. Китакази позаду. Там, де Юсіна катає. І побіг. Десь сюди аж. Нас троє залишилось. Про там, ти в димочки став чи що? Чи він за скелю зайшов? За скелю. Ясно. Та ну ти. Без варіантів. Да. Я не знаю, ну йому дальність тут 16 максимум треба брати. Там два есмінця. Ну що, будемо стояти до останнього. Чи як там кажуть. За скелою побіг назад. Там де-то Ямато, Азума, Монтана, щось. Ні, Сацума там катається. Нікого не видно взагалі. Просто нікого. Все, есмінчик не витримав, та? Мене позаду сидять? Гля-ля, і там криси сидять за скелями, ось там, звідти. Капець. Я в шоці, серйозно. Вони бояться прийти трьох вбити. З Азума катає переляка. Я не можу, це прикол якийсь. На це серйозна жесть. Дякую тобі, дякую цей, господи, кончений, блін, антивірусняк, який мені згорнув зараз гру.
Давай так. Мені хтось вже в дими так напихує. Ага, ось тут. Поїхали. Опа-па! Що там? Хто там? Problem solved, sir. Fire. Поразка. Я вижив. Ідіть нахер. Ох і команди. Я не знаю. Та ти що? Дредноут. Ого. Оце є крутий пацан. Це розумієте? Оце середній рівень гри в команді. Середній. Тобто десь отам. Ну тут 60 десь отут. Отут десь до сотки. Тут в районі сотки десь колупається. Середній рівень гри. 33-34 тисячі. Ой, команди від Бога просто. Знову заїками, ще й підлалодка, ще й три есмінці. Чотири, вибачте. Чотири есмінці, підлалодка і авік. Один крейсер. П'ять лінкорів. А як ви гадаєте, от я і Седжонг. Наскільки ми впливові у цьому бою? Кого там більше всього ображає? От самий ображений клас у грі. Назвіть от з цих. Хто самий ображений? Кого менше всього у боях ви бачите? Ой, малія. Аїк, як до тебе? Прикривай мене, все, коротше. Я нікуди не піду, мені нахер воно не треба. Оце от. Лінкори, десятки, крім Ліпанту, це дев'яточка. Есмінчики, та сама ситуація. Підлодочка, десяточка. Авік, десяточка. Куди я піду на цьому корабліку? Я не знаю, що там Седжонг буде робити. Мені здається, якщо він не заховається там, як я, а десь там під островом, то, блін, він довго не приживе. І авік летить вже сюди, до речі. Я вас вітаю. Лінкор, на тебе вся надія. Нахуємо, давай, попер. А, він тільки про... А, ні, він там полетів вже. Вибачаюсь, він полетів. Я не доглядів, а він полетів. Все, я прикриваю авік. У мене корабель супроводу, легенький, маневрений. Він не для тих от приколів. Вон там вже накидують. Я охороняю авіаносець. Треба було брати ще РВС-очку, мабуть, для цього. Ну нехай, як є. Все, чилимо на закаті дня. От така фігня. Слухай. А ну давай, може, станемо перед ним бортом. А щоб стріляли в нього і вбили мене, оце буде прикол. Не можу, він далеко. Блін, ще й сонце мені в очі. От оце тут. І просто шикарніший бій. Третій шикарніший бій. Я думав стати перед ним, якщо що, дати дими, коли засвітять його, і він почне рухатись. Давай, ось так. На. Ага, десь так. Я думаю, достатньо буде.
Він ще мене не міг побачити. Але вже закіпішував. Побачив. Я навіть не побачу постріли, ви розумієте? Він там ще, ага, катається. Торпедки. Дегроса вже з палаючою сракою тікає. Капець. Торпедний суп, алілуя, торпедний суп. Хто не поїв? Так, налітай, забирай. Союзники, підтримуйте огнем по указу. Ага, тільки побачите. Так, да, поясніться на такій дистанції тільки стріляти. Це хіба що його напрягати, щоб він не стояв цих. Щоб не розслаблявся, як то кажуть. О, влучив. В мене вже летить. О, нормально, бачите? Там он стоїть з дистанції 30 кілометрів лупаше. А ти серйозно? Так. А вони катаються, он 26-25 кілометрів. Нахер їм підходити? Авік підсвітив, він пульнув крейсеру і лице відірвало. Our team has taken the lead. Це бій есмінців з лінкорами. Все. Тут всього один крейсер, забудьте. Ніхто нікуди не піде. Ну, крім Нахімова. Оце ти дарма, ну блін, ну ти серйозно? Get back. Що ти робиш? Ясно. Він розганяється, куди? Дурнику, стій! Smoke generator activated. Давай, закрий, я розумію, тебе отам підсвічують. Звідки десь прийшли, так? Ну, хоча б так. О, там вибороли трішечки, окей. Оце мій урон буде в цьому бою, оце от, до 1500, все. Більше нічого не буде. А їхній крейсер давно вже вмер. Я навіть не побачив коли. Співчуваю, чувак. Банально співчуваю. Давай під цей. Так, есмінчик у них там катається, а підла лодка ось тут десь. Тут-тут-тут. І все, вони побігли. Що там авік? Полетів на Ямато, ясно? Я зрозумів. Ох, там Дегроса відірвали лице. О!
Харугума катає. Отут напрягає, нема оцього Мекленбурга. Ага, вон він де. Ну і зараз він побіжить за скелю. Де в кого? А, це в нього, в Ямато, ясно. Я думаю, ніфіга, мене не видять і в мене лупашать. Це що за прикол, нафіг? Прилітає хоч. Ні. А він назад пішов. Ага, там підла лодка. А якраз в мене димочки зараз будуть. Може, трішки щось наб'ю. Так, не стріляємо. Тихо. Smoke generator activated. Дими. Ну, хоч щось постріляю. Хоч 10 тисяч буде у мене в цьому бою. Блін, на восьмому краще гралося, чим на дев'ятому. Це жесть якась. Завалили. Всі, а ти там заховалися, авік, лінкор, ну і підла лодка ось тут. Поїхали. Тут. Куди він, на Ямато? Ага. Так, ну я хоча б вижив. Це досягнення для цього бою. Тому що я маг, як отой Сейджонг нещасний, блін. Разом з ним десь відскіз би. Так. Републік. Капець, підла лодка така нагла. Опа. А він іде кудись? Так, він іде. Так, ну хоч по авіку покидай. А, покидав один, диви. Ич. Оце бій. Оце прикол. Аж скільки я заробив там? 1020 є? 12! Я завдав 20 тисяч урона! Та ти шо? Ой, боже, я не знаю. Ну, це 9 рівень, це от Нептун, це якесь страждання, чесно. Жесть. Просто жесть. А ну дай перший. 27 тисяч. Угу. Ясно. Нормальна ви команда. Ну там я бачив, там середній. Нормальний у мене урон, та? Прикольно. Дев'ятку я не знаю, ну і катати я взагалі не бачу сенсу. Пройшов і забув нафіг про неї, просто от. І чим швидше, тим краще. Так. Віддавай. Це якийсь прикол, а не корабель.
На ньому нікуди, крім рандому, не сходиш. Ну ще оце з ботами повоювати і все. Ну, я хір його знаю. Поробили режими, де він нафіг не треба. Ну, тупо корабель, який, на якому нікуди не сходиш, крім таких от крінжових боїв у рандомі, дурдомі. Рандом-дурдом. Так, що там у нас по бліцам? Бліци. 7 на 7. 10, ага, 5 діб. Ну, можна. Можна скинути. Так, для бліців є отакі кораблики. Список знизу ви бачите. Можемо скатати і як калейдоскоп, і як на одному корабліку. Коротше, пишіть назву корабліка. І подивимось, на який більше налакує, на тому скатаємо. Якщо хочете, щоб на трьох підряд скатав, коротше, напишіть три назви просто в один коментар. Якщо на одному, пишіть, коротше, тільки один назву. Можете розбити на різні, я не знаю, як хочете. Так. Це все, що є для бліців на даний момент. Що ж, а на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.